Лікарня Мечникова «Місто Милосердя» під такою назвою вийшла перша газета, яку видаватимуть у стінах найстарішого медзакладу Дніпропетровська. Подію приурочили до 215-річчя лікарні. Ідея створити газету виникла не випадково. В ній медики будуть знайомити пацієнтів із нововведеннями та публікувати матеріали з історії лікарні. На презентації видання побувала наша знімальна група. Своє 215-річчя лікарні імені Мечникова відзначає випуском газети. Нове видання розповідатиме про найважливіші події в житті медзакладу і про медицину в цілому. Газету розповсюджуватимуть безкоштовно у стінах лікарні, серед пацієнтів та медпрацівників. Усі ж пересічні громадяни зможуть почитати видання в інтернеті, на сайті лікарні та знайти у міських бібліотеках. У лікарні Мечникова не було свого печатного видання. І зараз ми відроджуємо кращі традиції, коли лікарі, больные, население Днепропетровской области сможет узнать всю информацию о новинках здравоохранения, особенно в больнице Мечникова, не уходя далеко. Здесь, в больнице Мечникова и в всех библиотеках, в которые она будет рассылаться. Журналісти нового видання – люди у білих халатах. У вільний від прийому хворих час вони працюють над створенням статей. Для них це нове амплуа. Втім, лікарі вважають, що все одно причетні до письменницької справи. Адже щоб описувати симптоми хвороб та ставити діагнози, необхідне вміння точно формулювати думку на папері. Врачи, медицинські сестри повинні розказувати людям і своїм колегам о своїх досягненнях. Ми не хвастаємося, ми розказуємо, що ми можемо. Ми хочемо людям донести, що сьогодні у нас є ось така нова технологія, сьогодні у нас є ось така можливість. І в тому числі, з допомогою печатного видання газети «Больниця Мечникова», ми маємо можливість це донести. Газета «Лікарня Мечникова. Місто Милосердя» виходитиме щомісяця накладом 500 екземплярів. Окрім новин, серйозних медичних тем та розповідей з історії, тут буде і сторінка кур'йозів та гумору. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.